Хмельничанин Сергій Мороз каже, не завжди задоволений роботою валідаторів у хмельницьких тролейбусах. Багато валідаторів де в робочому стані, і дуже прикро, що ти задньої площадки до передньої можеш пройтися і десь здійснити контроль. Зі слів Леоніда, у хмельницьких тролейбусах нині не вистачає універсальних валідаторів, які приймали і платіжні картки, і електронні квитки. Коли він виїжджає, наприклад, якщо з Катьона виїжджав, було декілька разів, так що не спрацьовував. З 1 березня у хмельницьких тролейбусах запрацюють нові валідатори, каже заступник міського голови Микола Ваврищук. А з лютого до березня буде перехідний період. Валідатори у тролейбусах у цей час не працюватимуть. Компанія, яка зараз працює з електронним квитком «Герц», не перемогла в конкурсі, перемогла інша компанія, компанія «Сітікарт». Відповідно, тепер вони мають своїми силами запровадити електронний квиток в місті Хмельницькому. За словами Миколи Ваврищука, на перехід з одного до іншого оператора і на переоснащення тролейбусів валідаторами коштів з міського бюджету не братимуть. Герц ставив свої валідатори своїми силами і відповідно програми забезпечення. Так само зараз CityCard System, компанія, яка є новим переможцем і буде впроваджувати електронний квиток в Хмельницькому, це все буде робити власними силами за власний кошт, а потім після цього буде отримувати просто відсоток від валідації кожного квитка. Оплата проїзду у тролейбусах у лютому відбуватиметься через сканування QR-коду телефоном або за готівкою водія, каже Микола Ваврищук. З його слів, від готівкового розрахунку у тролейбусах поступово почнуть відмовлятися через кілька місяців. Що стосується пільгових категорій населення, то достатньо при собі мати електронний квиток пільговий і пенсійне посвідчення. Компанія CityCard буде встановлювати протягом лютого свої валідатори. Це буде відбуватися вночі, це не буде ніяк впливати на графіки руху. Нині на електронних квитках хмельничан попереднього оператора залишається понад 830 тисяч гривень, каже заступниця директора з виробництва підприємства «Електротранс» Наталя Свистун. За її слів, на балансі 16 хмельничан по понад 2 тисячі гривень. Щоб повернути залишок, власники карток повинні написати заяву. Для цього потрібно буде звернутися в один із 9 пунктів із паспортом та ІПН, тобто ідентифікаційним кодом. Для цього потрібно буде обрати варіант або на особисту банківську картку або на рахунок мобільного телефона. Нині у Хмельницькому 104 тролейбуси. 68 з них щодня виходять на маршрути на вулиці міста, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Близько 180 валідаторів за лютий місяць ми маємо замінити на нові. Теж буде стояти по два валідатори. Валідаторами можна буде розраховуватись як і банківською карткою, так і електронною карткою. Будуть брати саме ці валідатори будь-які форми оплати. І системою NFC, і чіпованою карткою. Нові валідатори у Хмельницькому, каже Микола Ваврищук, очікують днями. Квитки діючі не потрібно змінювати ні пільговикам, ні тим, хто купив. Для платних пасажирів потрібно буде зареєструватися в новому мобільному додатку, підтягнути номер своєї картки і далі користуватися тією самою карткою. Зі слів Миколи Ваврищука, до кінця року валідатори будуть не лише у тролейбусах, а й у хмельницьких автобусах та маршрутках. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.